Вітаю, Петро, доброго ранку всім. Ну, меню від українських спортсменів трохи одноманітне. Україна здобула першу за 17 років олімпійську медаль у плаванні, та попри це четверта бронза України на Олімпіаді в Токіо трохи засмутила. Адже блискучий виступ Михайла Романчука у кваліфікації запливу на 800 метрів дозволяв сподіватися на золото. Українець пробився у фінал з найкращим результатом, та ще й з олімпійським рекордом. Однак у боротьбі зі своїм одвічним конкурентом італійцем Григоріо Палтрен'єрі Романчук на останніх метрах впустив ривок Роберта Фінке. Американець став першим, Палтрен'єрі виграв срібло, а Михайло посів третє місце. Це перша олімпійська нагорода 24-річного спортсмена. Покращити своє досягнення Романчук має шанси ще на дистанції 1500 метрів. Вийти до фіналу тенісного турніру сьогодні намагатиметься Іліна Світоліна. В одній другій фіналу українка зіграє проти Маркети Вондроушової з Чехії. До чвертьфіналу категорії до 75 кілограмів пробився сьогодні наш боксер Олександр Хижняк. Свій бій за місце у півфіналі проти домініканця Мартінеса Садіньо Хижняк проведе 1 серпня. Також побореться за медалі сьогодні у фіналі слалому на каное наша Вікторія Ус. А напередодні визначилися всі учасники третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Саме з цієї стадії наступного вівторка у Бельгії проти Генка стартує донецький Шахтар. А поки цілком прогнозовано, цієї стадії дістався нідерландський ПСВ. Після нищівної поразки в Ейндховені 1-5 турецький Галатасарай мав примарні шанси на вихід до наступного кола відбору. А коли голландці у Стамбулі, навіть попри традиційну гарячу підтримку місцевих вболівальників, забили 2 м'ячі, сподівань у Галатасарай зовсім не залишилося. Не внесло інтриги навіть видалення гравця ПСВ Боскалії. Все, на що спромоглися турки – видовищний гол престижу Вінбай Д'яня. Перемога ПСВ 2-1, і в третьому раунді кваліфікації Ейндховен зіграє проти Мідтьюланда. Данці створили найгучнішу сенсацію другого раунду, вибивши шотландський Селтік. Кельти не змогли виграти домашню зустріч, а в Данії і поготів програли 1-2. Не без труднощів, але подолав азербайджанський Невчі інший фаворит – Олімпіакос 1-0 вдома та на виїзді. А ось Червена Зв'язда після сенсаційної поразки від Кайрата вдома рознесла казахстанців на друзки 5-0. Найкращий бомбардир минулого сезону української футбольної прем'єр-ліги Владислав Кулач відтепер захищатиме кольори київського «Динамо». Тренерський штаб Мірчі Луческо залишився задоволеним 28-річним нападником на передсезонних зборах киян. У підсумку з Кулачем підписали дворічний контракт із можливістю пролонгації ще на сезон. За «Динамо» форвард виступатиме під 28-м номером і вже цими вихідними може дебютувати в матчі з «Вересом». Кулач – вихованець «Шахтаря», але не зігравши за донечан жодного офіційного поєдинку, перебрався до Ворскли, в якій з 15 голами став найкращим бомбардиром минулого чемпіонату. А ось мадридський Реал знову втрачає гравців через коронавірус. За Карімом Бензема ковід підхопив і новачок вершкових Давіда Алаба. Австрійський захисник напередодні здав позитивний тест на ковід і одразу ж був направлений на самоізоляцію. Тож, як і Бензема, він пропустить фактично весь міжсезонний збір Реала, адже лише минулого тижня приєднався до команди після відпустки. Нагадаю, Алаба безкоштовно перебрався в Мадрид з Баварії. В Галактикос він має замінити багаторічного капітана Серхіо Рамоса і навіть взяв собі 4-й номер, який належав саме іспанцям.